Привіт, друзі! Показую вам ось таку теплу сорочку для дитини від бренду Zara. До речі, на нашому сайті є ще така в блакитному кольорі, зможете обрати, яка вам більше до вподоби. Це 100% бавовна, цупкий, щільний матеріал, але при тому дуже м'який та приємний на дотик. Маємо дві великі накладні кишеньки спереду, рукавчики йдуть з ось такими манжетиками на гуцочках. Ось так ззаду виглядає сорочка, показую ще раз матеріал. Бачите, він достатньо цупкий. І тому в теплий період року класно підходить як верхній одяг дана сорочка. Акуратний комірчик, а також планка з гудзочки. Дуже класна річ, придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.